Добрий день, шановні студенти. Вітаю вас на кафедрі анестезіології інтенсивної терапії. Сьогодні ми з вами поговоримо про серцево-легеневу реанімацію. Матеріали лекцій можете знайти на цих веб-сайтах. Гайдлайни, які регламентують проведення серцево-легеневої реанімації. Європейська рада ресуситації кожні 5 років оновлюють свої гайдлайни. Останнє оновлення пройшло 2020 року, першого обговорення було. Скоріше за все, цей гайдлайн буде прийнятий на цьому конгресі, який відбудеться наприкінці березня цього року, яка зараз рекламується на сайті. Американська асоціація серця, їхні гайдлайни теж 2020 року були оновлені, і вони вже доступні в кінцевому варіанті на сайті. Наказ МОЗ України 1269 від 2019 року регламентує екстрену медичну допомогу на догоспітальному етапі, і там є розділ серцево-легеневої реанімації. І наказ МОЗ України 2559 2020 року, який називається «Порядок констатації та діагностичних критерій смерті мозку», теж стосується деяких питань цієї теми. Трохи про епідеміологію. В Європі існує така програма EUREKA, European Register of Cardiac Arrest, в якій включено 29 країн, де реєструються позашпітальні зупинки кровообігу. 70% європейських країн мають власні реєстри таких зупинок. Інцидентність позашпітальних зупинок кровообігу становить, за даними EUREKA, на 100 тисяч населення в рік відбувається від 67 до 170 позашпітальних зупинок кровообігу, нетравматичного генезу. Серцево-легенева реанімація проводилась при таких зупинках 50-60% таких випадків бригадою швидкої медичної допомоги. Пересічними громадянами починалася реанімація у 58% випадків. Ця цифра коливається серед європейських країн від 13 до 83%. Автоматичний зовнішній дефібрилятор був використаний у 28% випадків. Ця інцидентність теж коливається від 3,8% до 59%. У 80% європейських країн налагоджена диспетчер-асистована серцево-легенева реанімація. Така практика у нас в країні теж існує. 75% країн Європи мають реєстр автоматичних зовнішніх дефібриляторів. 90% країн Європи мають доступ до центрів післяреанімаційного догляду. Ну, таких центрів спеціалізованих у нас в Україні поки що не існує, тому пацієнти попадають в різні клініки. І виживаність з випіскою стаціонару становить при позагоспітальних зупинках приблизно 8% по європейських країнах. Вона коливається від 0 до 18%. При позагоспітальних зупинках кровообігу виживаність по Сполучених Штатах Америки на сьогодні приблизно 11%, в країнах Азії 3-6%. Австралія, Нова Зеландія – 12% і європейські країни, ми вже сказали, в середньому 8%. Що стосується госпітальних зупинок кровообігу, на тисячі госпіталізованих пацієнтів в Сполучених Штатах Америки відбувається приблизно 6-7 випадків зупинок кровообігу. З них приблизно 25% доживають до виписки з стаціонару. По Великобританії і Данії ця інцидентність становить 1,6-1,8 на тисячу госпіталізованих. По європейських країнах – від 1,5 до 2,8 випадків. І по європейських країнах серед таких зупинок 30-денна виживаність з випискою стаціонару становить від 15 до 34% випадків. Проведення серцево-легеневої реанімації виділяють такі пункти, які називають ланцюгом виживання. Тобто ті моменти серцево-легеневої реанімації, які суттєво впливають на результат, на те, як пацієнт виживе і яким у нього буде неврологічний прогноз. Це ланцюг виживання для дорослих пацієнтів Американської асоціації серця. При госпітальних зупинках на перше місце ставлять раннє виявлення. Тут розроблені певні шкали раннього реагування.
які можуть використати, наприклад, медсестри для того, щоб виявити пацієнтів, яким загрожує зупинка кровообігу. Швидко викликати спеціалістів, зазвичай це анестезіологи-реаніматологи. Будь-який персонал має починати якісну серцево-легеневу реанімацію. Дефібрилятор має бути доступний в будь-якому відділенні стаціонару. Ну і якість після реанімаційного періоду лікування і реабілітація теж суттєво впливає на результат виживання пацієнтів. Що стосується позашитання зупинок, тут на першому місці виклик швидкої. Будь-яка людина, яка опинилася біля пацієнта, має починати реанімацію. Автоматичний зовнішній дефібрилятор доступний в багатьох місцях. І якість надання допомоги спеціалізованими бригадами швидкої медичної допомоги і якість після реанімаційного ведення пацієнта. Це ланцюг виживання для педіатричних пацієнтів. Ну, приблизно ті самі етапи тут теж перелічені. При зупинках поза лікарнями у дітей особливу увагу приділяють запобіганню зупинок, тобто виявленню погіршення стану дитини, яка може загрожувати зупинкою кровообігу. На сьогодні алгоритми BLS, Basic Life Support, тобто простої базової підтримки життя, і Advanced Life Support, тобто продвинутої, розширеної підтримки життя, вони дещо перекривають одне одного, тому що протоколи BLS на сьогодні включають дефібриляцію теж. Оце із гайдлайнів американських 2020 року BLS для дорослих пацієнтів, яка має проводитися працівниками медичної сфери. Будь-які алгоритми починаються з такого от пункту, який говорить нам про те, що в першу чергу оцінити ситуацію, наскільки вона безпечна для роботи реаніматорів. Якщо ситуація безпечна, то можна приступати до дій. Якщо пацієнт не реагує на огляд на ваше питання, то треба покликати на допомогу усіх, хто в даний момент доступний вам. Когось можна послати за дефібрилятором, хтось може викликати бригаду швидкої допомоги. І протягом 10 секунд одночасно треба оцінити спонтанні вдихи і наявність пульсу на сонній артерії. Якщо є пульс і пацієнт дихає, можна спостерігати за пацієнтом до прибуття бригади. Якщо у пацієнта є пульс на сонній артерії, але він не дихає, то починаємо вдихи. Один вдих приблизно на 6 секунд, буде частота 10 за хвилину. І кожні 2 хвилини перевіряємо наявність пульсу. Якщо немає пульсу, немає дихання, то приступаємо до компресії грудної клітки. І 30 компресій, потім їх зупиняємо буквально на декілька секунд для того, щоб зробити 2 вдихи. По можливості підключаємо автоматичний зовнішній дефібрилятор і далі слухаємо команду цього девайсу. Якщо вона реєструє дефібрильований ритм, то вона радить вам зарядити і провести дефібриляцію. Якщо вона реєструє недефібрильований ритм, то рекомендує продовжити компресію грудної клітки і кожні 2 хвилини ми зупиняємося, щоб переоцінити стан пацієнта. Це BLS для дітей, для немедичних працівників. І які кроки тут вказані? В першу чергу оцінити безпечність ситуації оточення і перевірити, чи дитина в свідомості і дихає нормально. І голосно покликати доступних людей на допомогу. Так само хтось може викликати швидку, хтось буде шукати зовнішній дефібрилятор, і хтось має починати уже реанімацію. Реанімацію можна починати у дітей теж в ритмі 30 до 2, особливо якщо це один реаніматор. А коли є доступно вже ще хтось, можна перейти на 15 до 2.
У дітей компресії можна робити однією рукою, у старших дітей можна і двома руками, зовсім у маленьких немовлять можна отак от двома пальцями натискати на грудну клітку. Глибина натискання у немовлят має бути 4 см, у всіх інших 5 см. Це приблизно 1/3 передньо-заднього розміру грудної клітки. В американських гайдлайнах є от такі от алгоритми для BLS у дітей, які проводяться одним рятувальником або двома рятувальниками. Тут розділяють тільки ролі, коли є достатньо людей, то 15 до 2 частота компресії вдихів. Коли тільки один реаніматор, то 30 до 2. І оцей алгоритм там, де двоє реаніматорів. В європейських гайдлайнах вони зараз доступні на сайті у вигляді чернеток. Ну, в принципі, з 15-го року там мало що помінялося. Педіатричний BLS виглядає от таким чином. Якщо дитина не реагує, відкрий дихальні шляхи. Якщо дихання немає, то 5 рятувальних вдихів потрібно зробити. І після того вже думати про виклик швидкої і пошуки дефібрилятора. І поки вони будуть доступні, починати реанімацію в ритмі 15 до 2. Педіатричний ALS алгоритм Європейської ради ресусцитації. Як тільки з'явився у нас дефібрилятор, слухаємо команду. Такий самий, в принципі, порядок дій, як і у дорослих. Там, де недефібрильований ритм, якомога швидше адреналін треба ввести, який потім повторюємо кожні 3-5 хвилин. А при доступності дефібрилятора і дефібрильованих ритмах проводимо дефібриляцію 4 джоуля на кілограм. І протягом реанімації потрібно думати про зворотні причини, про них трохи пізніше скажемо. Серцево-легенева реанімація у новонароджених при народженні і в госпітальних умовах. Він покроково дуже ретельно розписаний європейському гайдлайні. При народженні треба оцінити три ознаки. Чи дитина дихає, адекватно дихає або зовсім не дихає. М'язевий тонус, він достатній, рухає кінцівками, або знижений тонус, або він зовсім відсутній. І частоту серцевих скорочень. Якщо вона 100-120, то це цілком нормально. 60-100 – це має вже трохи нас застерігати. Менше ніж 60 або відсутне – це вже показ для компресії грудини. І при народженні оцінюємо оці всі три ознаки. Якщо всі вони задовільні, то дитина реанімації не потребує. Якщо дитина неадекватно дихає, але зовсім не дихає, і найгірша ситуація, коли і не дихає, і частота серцевих скорочень менше ніж 60, або зовсім відсутня, і м'язового тонусу немає. І в таких ситуаціях дитину треба вже реанімувати. Звертають увагу на те, що маленькій дитині, новонародженому, не можна закидати голову, не можна згинати шию. Голова має лежати на столі в нейтральній позиції, тобто поверхня от, обличчя має бути паралельно поверхні стола. Щелепу треба підняти вверх, це допоможе звільнити дихальні шляхи. І якщо пацієнт неадекватно дихає, то в першу чергу треба зробити 5 рятувальних вдихів мішком амбу. Тривалість кожного вдиху має становити 2-3 секунди. І при цьому, якщо є можливість виміряти тиск в дихальних шляхах, то для доношеного новонародженого там має бути тиск 30 см одного стовпчика, для недоношеного 25. Доношеного можна дихати повітрям, а недоношеному можна дати кисень до 30%. І після
цих п'яти рятувальних вдихів ми знову переоцінюємо частоту серцевих скорочень і м'язевий тонус. Якщо дихання не відновилося, то тоді ми продовжуємо протягом 30 секунд вентилювати пацієнта, приблизно 30 вдихів на хвилину. І один цикл дихальний має займати 2 секунди, і вдих має бути вдвічі коротше, ніж фаза видиху. І після такої вентиляції протягом 30 секунд ми далі переоцінюємо частоту серцевих скорочень і появу спонтанного дихання і м'язевий тонус. Якщо частота серцевих скорочень менше 60 або відсутня, то треба починати уже компресію груднини у співвідношенні 3 до 1, тобто 3 компресії, 1 вдих. І на цьому етапі нам краще уже забезпечити і протекцію дихальних шляхів, уже ми дихаємо в такій ситуації чистим киснем. Тут таки зведений алгоритм реанімації новонароджених, ті самі кроки, в принципі, які проводяться протягом першої хвилини. Тут є ще цільовий рівень сатурації за 2 хвилини від народження, воно має становити 65, за 5 хвилин 85, на 10 хвилини має бути 90. Компресії грудини вважаються пріоритетом номер один серцево-легеневої реанімації, тому що від їх якості, частоти, залежить стан кровообігу головному мозку і тому неврологічні результати, неврологічного статусу пацієнта після реанімації. Коли ми робимо реанімацію 5 до 1 або 15 до 2, є отакі от епізоди, коли ми зупиняємо компресії на вдихі, коли тиск катастрофічно падає. І ці епізоди дуже загрожують функції головного мозку. А коли проводяться безперервні компресії, наприклад, тут 100 за хвилину, тут немає таких от епізодів падіння артеріального тиску, тому компресії треба припиняти тільки по необхідності, коли не захищені дихальні шляхи на вдихі, ні на інтубацію, на інші маніпуляції ми компресії не зупиняємо. І тільки для переоцінки пацієнта. Компресія груднини досить важка робота, тому компресора треба міняти кожні 2 хвилини. Коли йде переоцінка статусу пацієнта, тоді міняється компресор. Цю роботу можуть виконати механічні компресійні девайси. Вони так от фіксуються навколо грудної клітки. Задається частота і глибина компресії. Вони дуже зручні, якщо ми пацієнта транспортуємо з триваючої серцево-легеневої реанімації в деяких операційних умовах, наприклад, під час коронарографії. На сьогодні в серцево-легеневій реанімації рекомендовано використання капнографії, тобто концентрація СО2 наприкінці видиху. З одного боку, вона рекомендована для того, щоб оцінити коректне розташування інтубаційної трубки. Якщо інтубаційна трубка пішла в стравохід, звичайно, тут буде ізолінія, нема звідки взятися СО2. Якщо є хоч деякі хвилі, то це буде свідчити про те, що інтубаційна трубка так і знаходиться в дихальних шляхах. Якщо протягом реанімації амплітуда капнографічної кривої підвищується, це може свідчити про відновлення спонтанного кровообігу. Звичайно, позицію інтубаційної трубки можна перевірити різними іншими шляхами. Наприклад, вона аускультативно візуально перевіряється. І є отакі шприци, які називають посітю. Вони під'єднуються до інтубаційної трубки, поршень тягнете на себе. Якщо трубка стоїть в трахеї, то стінки трахеї не колабуються і ви вільно аспіруєте повітря. Якщо трубка пішла в стравохід, то стравохід, стінки м'якенькі, вони можуть закрити кінець інтубаційної трубки і тоді буде вакуум. Є такі калоріметричні детектори СО2, тут повітря проходить через середину, через цю мембрану, і колір мембрани міняється залежно від концентрації СО2. От навкруги є різні кольори, які відповідають різній концентрації СО2. І порівнюючи
колір середини з цими кольорами, можна приблизно хоч знати, яка там буде концентрація ецольна. Ці девайси зазвичай приєднуються між інтубаційною трубкою і мішком амбур. На сьогодні в серцево-легеневій реанімації рекомендовано використання багатьох різних речей. Ультразвуковий апарат можна використати для того, щоб швидко діагностувати такі зворотні причини, як напружений пневмоторакс, як тампонади серця, як внутрішня кровотеча. Серцево-легенева реанімація на сьогодні при певних випадках, певних обставинах рекомендовано використання апаратів штучного кровообігу, що називають невідкладною перфузійною реанімацією, і навіть екстракорпоральну мембранну оксигенацію пропонують сьогодні при проведенні серцево-легеневої реанімації. Є такі програми, наприклад, в Великобританії, де ЕКМО доступна навіть на догоспітальному етапі. Якомога швидше у пацієнта з зупинкою серця потрібно прочитати ЕКГ-ритм. Можемо його читати через дефібрилятор, можна через кардіомонітор. При зупинці кровообігу можна зустріти 4 види ритму на ЕКГ. Два із них дефібриляційні, два із них недефібриляційні. Дефібриляційні ритми – це фібриляція шлуночків і шлуночків тахікардія без пульсу. Недефібриляційні – асистолія і електрична активність без пульсу або електромеханічна дисоціація. Дивіться, ми тут дві ситуації уточнюємо, що вона без пульсу, шлуночкову тахікардію і електричну активність. Тому що ці два види ритмів можуть бути із пульсом. Але фібриляція шлуночків і асистолія не можуть генерувати пульс. Фібриляція шлуночків. Зазвичай це хаотичні, різної амплітуди, різної частоти хвилі на ЕКГ. Коли воно має досить таку високу амплітуду, то сумнівів у нас немає, що це фібриляція, а коли вона така дрібна хвильова, можна засумніватися, чи це фібриляція, чи це асистолія. От таку ситуацію краще на початку вести як асистолію. Чому? Тому що якщо ми приймемо його за асистолію, ми введемо адреналін. І при наступній переоцінці адреналін може підвищити амплітуду фібриляції, і тоді вже сумнівів не буде. А якщо це асистолія, і ми його приймемо за фібриляцію, тоді ми проведемо дефібриляцію, яка при асистолії можна викликати опік міокарду. Шлуночкова тахікардія без пульсу. Тут комплекси зазвичай однакові, однакової амплітуди, однакової частоти, можуть бути дещо такими прямокутними. Частота від 100 до 250 за хвилину, може бути з пульсом, може бути без пульса. В дефібриляційних ритмах зазвичай зупиняються через патологію міокарду. Це може бути гострий коронарний синдром, інфаркт міокарду, різні структурні зміни, або синдром Вольфа-Паркінсона-Уайта. Недефібриляційні ритми. Асистолія. Зазвичай вона виглядає отак, от як ізолінія. Може бути просто зубці без QRS. І от таку ситуацію теж будемо на початку вести як асистолію. Електромеханічна дисоціація або електрична активність без пульсу. При цьому на ЕКГ можна побачити будь-який ритм, окрім тих, які ми вже назвали. І при цьому немає пульсу на сонній артерії. Може бути тахі, може бути браді. Інша назва – електромеханічна дисоціація через те, що є електрична активність міокарді, але немає механічної насосної функції. В недефібриляційних ритмах зазвичай кровообіг зупиняється через причини, які об'єднані за схемою 4G-4T для швидкої діагностики. 4G. Причиною такої зупинки може бути гіповолемія, гіпоксемія, гіпергіпокаліємія, гіпокальцемія, ацидоз, групу називають метаболічні причини, гіпогіпертермія. І 4T – це токсини, найчастіше це медикаментозне отруєння, тампонада серця, напружений пневмоторакс і тромбоемболія легеневої артерії. Протягом реанімації лідер команди має думати про ці причини, шукати їх. Якщо він знаходить якусь або не може виключити, то тоді має ініціювати лікування цієї причини. Наприклад, якщо ми підозрюємо гіповолемію, потрібно швидко проводити інфузійну терапію.
Якщо причиною зупинки, скоріш за все, є гіпоксемія, то акцент робиться на оксигенацію, вентиляцію. Можливо, швидше треба заінтубувати такого пацієнта. При метаболічних причинах потрібно специфічне лікування. Гіпогіпертермія потребує нормалізації температури тіла. При отруєннях можна використати антидотну терапію. Тампонати серця, напружена пневмоторакс, скоріш за все, будуть потребувати хірургічного втручання, а при тромбоемболії легеневої артерії потрібно думати про тромболітичну терапію. Дефібриляція. Теж важливий пункт серцево-легеневої реанімації. Затримка дефібриляції при дефібрильованих ритмах на 1 хвилину підвищує смертність при серцево-легеневій реанімації на 10%. Розташування електродів. Класичне розташування називається передньолатеральне, при якому торакальний електрод розташовуємо нижче правої ключиці, а верхівковий електрод з центром п'ятого міжжебір'я по середній аксілярній лінії – це точка для відведення В6 для ЕКГ. Якщо таке розташування класичне неможливо, наприклад, через опікові поверхні, вкриті рани або імплантовані різні девайси, від яких треба відійти на як мінімум на 8 см, тоді шукаємо альтернативне розташування. Першою найкращою альтернативою буде білатеральне, при якому верхівково залишається на своєму місці, торакальний електрод розташовуємо точно так же з центром п'ятого міжжебір'я по середній аксілярній лінії, тільки справа. Інша альтернатива – задня латеральна, коли верхівковий залишається на місці, а торакальний іде справа, ззаду на надключичну ділянку. Передньо-задній, коли верхівковий розташовується центром на верхівці серця, це п'яте міжжебір'я по середній аксілярній лінії, середньоключичної лінії, перепрошую, а торакальний електрод розташовують зліва під лопатковою ділянкою. Будь-яка з тих альтернатив, в принципі, може бути застосована, якщо от такий от передньолатеральний класичний варіант неможливий. Якщо є приклеювані електроди для дефібриляції, вони дуже зручні, можна приклеїти стандартної позиції, залишити. Через них можна і читати ритм, через них можна і дефібриляцію провести, і кардіоверсію. Про імплантовані девайси ми вже сказали. Для того, щоб дефібриляція була більш ефективною, його треба проводити на видиху, коли розмір грудної клітки менший. Електроди треба щільно притискати до поверхні грудної клітки. В ідеалі там має бути волосся вибрите. Зрозуміло, в екстреній ситуації це робити нема коли, але якщо у вас лежить пацієнт, який, скоріш за все, може зупинитися, заздалегідь це можна зробити. Електроди мають бути обов'язково змащені ізоляційним гелем, спеціальним для дефібриляції. Не можна використовувати для цього ультразвуковий гель, тому що він зроблений для зменшення електропровідності. Якщо немає спеціального дефібриляційного гелю, можна використати гіпертонічний розчин натрій хлору, можна і фізіологічний розчин, ну, кінець кінцем можна навіть просто воду, але вони не мають бути сухими. Той, хто проводить дефібриляцію, відповідає за його безпечне проведення. Тому ця людина має перевірити перед тим, як провести розряд, щоб ніхто не торкався до пацієнта, до оснащення і дати команду всім відійти безпечно дефібриляцію. Після дефібриляції 2 хвилини проводимо компресії і дихання і тільки через 2 хвилини переоцінюємо стан пацієнта. Автоматичні зовнішні дефібрилятори. Вони зараз доступні в багатьох місцях великого скупчення людей, таких як стадіони, вокзали, аеропорти, казино, супермаркети. У всіх авіалайнерах, включаючи лоукости, вони теж є. Будь-якому відділенні лікарні вони мають бути, окрім реанімаційних відділень, де має бути повноцінний біфазний дефібрилятор. І в гірськолижних курортах теж вони мають бути. Вони виглядають от таким от приблизним чином, є різні моделі,
Ці пристрої супроводжують реаніматора звуковою командою і при належному навчанні на спеціальних курсах більшість населення можуть опанувати такий от метод спасіння. Там, де вони розташовані, має бути обов'язково от такий от, от така табличка висіти. У нас в аеропорту у Львові є в залі прильоту і виліту. Більш того, активісти зробили карту Львова з вказанням там, де вони розташовані, автоматичний зовнішній дефібрилятор. Він є і в мерії нашій, в ратуші. І приблизно на сьогодні біля 20 точок, де вони вже розташовані. Як часто їх застосовують при позашпітальних зупинках? В середньому по Європі за останні роки 28% випадків позашпітальних зупинок реанімація проводилася з цим застосуванням. Дефібриляція проведена в 16% випадків. По Голландії 23% позашпітальних зупинок застосовували і 59% там, де виїздила бригада швидкої медичної допомоги. По Швеції 15%, ну, Данія чомусь відстає 3,8%, хоча я там декілька разів бувала, і вони є в багатьох місцях. Сьогодні навіть існує такі програми, коли автоматично зовнішній дефібрилятор доставляє дронами на місце події. Є різні доступні карти з позначенням їх розташування, які можна скачати собі на мобільний телефон. Ліки для серцево-легеневої реанімації. Шляхи введення. Основним шляхом є внутрішньовенний. При його неможливості можна внутрішньокістковий. Не забуваємо після введення медикаментів проштовхнути його до серця, тому що ми хочемо, щоб вони діяли саме на міокард. Кращому варіанті підключити треба інфузію фізіологічного розчину, яким потрібно промивати після кожного болісу ліки. Для внутрішньокісткового доступу існують теж різні види девайсів. Найчастіше їх використовують у маленьких дітей. Ваші припаси, вену. Це ці місця, де їх рекомендовано розташовувати. Ліки. Адреналін. Доза дорослому 1 мг, дитині 10 мікрограм на кілограм. При недефібриляційних ритмах ми його починаємо вводити негайно. При дефібриляційних ритмах після третьої неефективної дефібриляції за європейським протоколом, після другої за американським протоколом. І повторюємо теж кожні 3-5 хвилин, 2 цикли реанімації, 2 хвилини має бути введені повторні дози адреналіну. Амідорон – антиритмічний препарат, вводиться при дефібриляційних ритмах після третьої неефективної дефібриляції. Перша доза для дорослого – 300 мг, наступна через ще дві дефібриляції – 150 мг, дитині – 5 мг на кілограм кожного разу. Якщо відновився самостійний кровообіг, то амідорон треба поставити тривалу інфузію або шприц насосом 900 мг на добу. Сода, натрій бікарбонат. Рутинне введення соди при зупинках кровообігу на сьогодні не рекомендовано. Його можна одразу вводити, якщо зупинка відбулася на тлі гіперкаліємії або передозування трициклічних антидепресантів. Або протягом реанімації визначили кислотно-основний стан і при pH менше 7,2 соду можна вводити. Тут наведені дози. Препарати кальцію. Рутинне введення не рекомендовано, але потрібно його вводити при гіперкаліємії, при гіпокальціємії і при дозуванні блокаторів кальцієвих каналів. Ось так виглядає американський протокол ALS для дорослого пацієнта. Починаємо реанімацію. При реанімації дихання проводиться по можливості чистим киснем. Підключаємо дефібрилятор або кардіомонітор і читаємо ритм. Якщо ритм у нас дефібриляційний, фібриляція шлуночка або шлуночка тахікардія без пульсу, якомога швидше проводимо дефібриляцію. Але поки дефібрилятор заряджається, ми проводимо компресію і дихання. І
Після першої дефібриляції, якщо є достатньо людей, можна одразу ініціювати забезпечення венозного або внутрішньокісткового доступу. Кожні 2 хвилини ми зупиняємось, переоцінюємо ситуацію. Якщо такий самий ритм, то проводимо другий раз дефібриляцію. І після другої дефібриляції тут йде якраз перша доза адреналіну, яку ми потім будемо повторювати кожні 2 цикли. З фібриляцією, дефібриляцією. Після третьої дефібриляції вводиться перша доза аміодорону. При його відсутності можна використати лідокаїн. Перша доза буде 1,5 мг на кілограм, наступна на половину менше. Якщо ритм не дефібрильований, асисталія або електромеханічна дисоціація, якомога швидше вводимо адреналін, 2 хвилини реанімуємо. І зупиняємось на переоцінку. І кожні 4 хвилини, кожні 2 таких цикла повторюємо адреналін. Протягом реанімації ритм може мінятися. Він, наприклад, був дефібриляційним, став недефібриляційним або навпаки. Тоді ми просто переходимо на відповідний протокол. Якщо відновився спонтанний кровообіг, то обов'язково ми міряємо артеріальний тиск, сатурацію, має бути вже капнографія налагоджена до цього часу, набираємо аналізи і обов'язково робимо ЕКГ з 12 відведень. Частота компресії має бути у дорослого від 100 до 120 за хвилину, глибина компресії 5 см і якомога менше треба зупиняти компресії. Поки ми не забезпечили протекцію дихальних шляхів, компресії можна зупиняти на 2 вдиха приблизно до 5 секунд. І кожні 2 хвилини ми зупиняємося буквально на декілька секунд, щоб переоцінити стан пацієнта. Сила розряду дефібриляції. Перший розряд може бути від 120 до 200 джоулі. Якщо у нас монофазний дефібрилятор 360 джоулі, можна кожного разу 200 джоулі або найбільше можливий для даної моделі дефібрилятора. Біфазні дефібрилятори деякі дають трохи більше 200. Про ліки ми вже з вами сказали. Якщо ми заінтубували пацієнта або встановили ларингеальну маску, зупиняється компресія буквально на декілька секунд, щоб перевірити розташування трубки. Перший вдих ми слухаємо над шлунком, якщо там не булькає. Другий вдих над правою легенею, третій вдих над лівою легенею. Якщо трубка на місці, з цього часу ми переходимо на безперервні компресії 100-120 за хвилину. І вдихи мають проводитись уже асинхронно, без зупинки компресії, з частотою 10 за хвилину. Тобто кожні 6 секунд один вдих має проводитися. Ознаками відновлення кровообігу є відновлення пульсу на сонній артерії, коли з'являється артеріальний тиск. Якщо артеріальна лінія стоїть, то можна на моніторі побачити хвилі. І підвищення амплітуди капнографічних хвиль більше ніж 40 мм ртутного стовпчика, тому теж може свідчити про відновлення спонтанного кровообігу. І протягом реанімації лідер команди має думати про зворотні причини, про які ми вже казали. І якщо він знаходить або підозрює якусь, має обов'язково ініціювати лікування цієї причини. І ще от такий от алгоритм американського протоколу, вони його називають циркулярний алгоритм. Ті самі дані, в принципі. Педіатричний ALS з американських гайдлайнів практично повторює дорослий. Єдине, що міняється, це дози. По-перше, частота компресії. Глибина компресії має бути 1/3 передньо-заднього розміру. Ми вже казали, для новонародженого це 4 см, для старших дітей 5 см, як у дорослих. Частота має бути 100-120 за хвилину. І як тільки ми забезпечили прохідність дихальних шляхів,
то тоді ми вже переходимо на безперервні компресії, і частота вдихів тут має бути 20-30. Кожні 2-3 секунди ми маємо робити один вдих. А поки не забезпечено протекцію дихальних шляхів, співвідношення компресії вдихів 15 до 2. Дефібриляція. Перший розряд може бути 2 джоуля на кілограм, другий 4 джоуля на кілограм, третій і подальший від 4 до 10 джоулів на кілограм, але не можна перевищувати дорослу дозу. Доза адреналіну 10 мікрограм на кілограм. Кожного разу цю дозу повторюємо. Доза аміадорону, стосовно адреналіну, от американський гайдлайн дозволяє, якщо у пацієнта, у дитини не забезпечений доступ до вени або внутрішньокістковий доступ, але дитина заінтубована, можна ендотрахеальну трубку ввести адреналін, але тут треба ввести вже 100 мікрограм на кілограм, 10 разів більшу дозу, ніж внутрішньовенна. Доза аміадорону 5 мг на кілограм, так само після третьої неефективної дефібриляції, перша доза, а потім через 4 хвилини до 3 разів можна повторювати при рефракторних дефібриляційних ритмах. Доза лідокаїну, перша доза, міліграм на кілограм. Так само думаємо про зворотні причини. Серед зворотних причин у дітей тут ще стоїть гіпоглікемія. Реанімація новонароджених – це алгоритм американських гайдлайнів, але краще його описали європейський гайдлайн, на якому ми трохи пізніше зупинимося. Оця переоцінка кожні 2 хвилини, як ми його проводимо. Зупиняємо компресію на декілька секунд і оцінюємо в першу чергу ЕКГ-ритм. Або кардіомонітор у нас підключений, або з дефібрилятора читаємо. Якщо ритм такий, що може генерувати пульс на сонній артерії, тоді шукаємо пульс. Якщо є пульс, то тоді шукаємо спонтанне дихання. А якщо ритм такий, що не може генерувати пульс, фібриляцію шлуночків або асистолію, тоді ми не витрачаємо часу на пошуки пульсу і дихання, його просто не може бути. Якщо з'явився пульс, то припиняємо компресії, якщо з'явилось дихання, то оцінюємо, наскільки воно адекватне. Забезпечення прохідності дихальних шляхів. Американські гайдлайни дозволяють використати для цього будь-які девайси, і ларингіальні маски, і інтубацію трахеї, навіть на догоспітальному етапі, якщо реаніматори вміють це робити. Це чернетка ALS європейського гайдлайну. Практично ті самі кроки, єдине тут перша доза адреналіну вводиться після третьої неефективної дефібриляції. В обидва гайдлайнах після відновлення спонтанного кровообігу потрібно, якщо пацієнт залишається в коматозному стані, проводити таку от помірну гіпотермію протягом доби. Це американський алгоритм лікування тахіаритмії. Лікування тахі- і брадіаритмії перед зупинкою, після відновлення кровообігу, віддає дуже велике значення, тому що тут від того, наскільки ми ефективно ці аритмії вилікуємо, буде залежати стан пацієнта. Можете собі потім скопіювати і ретельно прочитати. Зараз у нас просто не буде часу ретельно це розбирати. Єдине, що треба сказати, і при тахікардії, і при брадікардії, в першу чергу треба зробити оці речі, дати кисень пацієнту, забезпечити венозний доступ, зняти ЕКГ з 12 відведень, визначити сатурацію крові киснем. Про тахікардію кажемо, коли у дорослого більше ніж 150 за хвилину ЧСС. І оцінюємо в першу чергу стабільність пацієнта. Ознаками нестабільності у пацієнта з аритмією є знижений артеріальний тиск, змінена свідомість, ознаки шоку,
ознаки ішемії міокарду і ознаки серцевої недостатності. Якщо пацієнт з тахікардії має хоч одну із ознак нестабільності, йому показано терміново провести кардіоверсію. А якщо пацієнт стабільний, то вже залежно від ширини QRS відрізняється медикаментозне лікування цього пацієнта. Це європейські гайдлайни, чернетки по тахіаритмії. Практично вони однакові, можливо, вони відрізняються лише в дозах деяких препаратів. Наприклад, аденозин в європейських гайдлайнах 6-12-18, а в американському 6-12. Це педіатричний алгоритм лікування тахіаритмії. Такий самий підхід, ну, єдине при оцінці ширини QRS у дорослого більше 120 мілісекунд має бути, у дитини більше 90 мілісекунд. Це алгоритм брадікардії, американські гайдлайни. Так само проводимо ці всі маніпуляції і оцінюємо стабільність пацієнта. Якщо пацієнт з брадікардією у дорослого менше ніж 50 ЧСС, то лікуванням першої лінії буде атропін. Можна по 500 мікрограм, 6 разів можна повторювати. При неефективності можна розглядати допамін, можна розглядати епінефрин. Якщо пацієнт все ще залишається брадікардією і нестабільним, то треба вже розглядати пейсмейкер. Це європейські алгоритми брадікардії, практично вони повторюють те саме. Це педіатричний алгоритм ведення брадікардії. Тут на першому місці з медикаментів при нестабільності стоїть епінефрин, а потім уже атропін. В європейських гайдлайнах 15-го року і 20-го року виділяють багато таких моментів, коли зупинка серця відбувається і проводиться серцево-легенева реанімація при особливих умовах і через особливі причини. Одна із таких – це гіперкаліємія. У пацієнта з гіперкаліємією обов'язково треба моніторувати ЕКГ. Класичними ознаками гіперкаліємії на ЕКГ є тріада – піковий зубець Т, уширений комплекс QRS і уплощений зубець П. Якщо є такі ознаки, то треба захистити міокард від токсичної дії калію, тоді вводиться препарати кальцію, тут наведені дози. Калій можна загнати в клітину із плазми. Для цього використовують інсулін з глюкозою і можна бета-2-адренамімети, наприклад, сальбутамол, навіть небулайзера. Ну і треба ще думати, яким чином вивести той калій з організму. В американських гайдлайнах 20-го року велике значення виділено, придається пацієнтам з отруєнням опіоїдами – це дуже велика проблема не тільки в Америці, у всьому світі. Що є цікавим, тут при наданні допомоги таким пацієнтам введення антидоту налоксону дозволено і немедичним працівникам на догоспітальному етапі. Ну, інша проблема – це його взяти, але ну, практично однаково проводять реанімацію і медики, і не медики. Серцево-легенева реанімація при гіпотермії є свої особливості тут. По-перше, першу оцінку пульсу і дихання проводимо протягом хвилини, а не 10 секунд, тому що брадікардія і брадіпнея може бути досить вираженими. По можливості треба застосувати ультразвук бажано з доплером для того, щоб оцінити кровообіг і навіть те, що серце б'ється чи ні, тому що м'язи рігідні. Починаємо зігрівати пацієнта і смерть зазвичай не діагностується до зігрівання пацієнта, ну хіба що там будуть якісь несумісні з життям пошкодження. Компресії грудини, штучне дихання, починаємо одразу 30 до 2, але рігідна грудна клітка важко провести через це компресії, і якщо є механічний компресор, то будуть дуже допоміжними.
і віносний доступ, інтубацію трахеї треба ініціювати якомога раніше, тому що і те, і інше можна використати для зігрівання пацієнта. При гіпотермії метаболізм ліків уповільнений, тому концентрація в крові дуже швидко досягає токсичного рівня. При гіпотермії серце погано реагує і на ліки, і на дефібриляцію, і на стимуляцію. Тому ліки починаємо вводити з внутрішньої температури 30 градусів. До досягнення 35 інтервал між веденнями збільшуємо в 2 рази. Серце погано реагує на дефібриляцію при гіпотермії, тому якщо 3 розряди не дали ефекту, то до досягнення внутрішньої температури 30 градусів за Цельсієм дефібриляцію не робимо. Методи зігрівання. Можна інгаляцію зволоженого повітря, можна теплі розчини перелити, можна промити будь-яку порожнину, яка доступна, укутування. Таких пацієнтів потрібно госпіталізувати в стаціонарі, де є можливість екстракорпорального кровообігу, яка дозволяє за лічені хвилини зігріти пацієнта. Якщо ви пацієнта зігріли до температури внутрішній 32-34 градуса, і він все ще в коматозному стані, треба його залишити в такій помірній гіпотермії протягом доби. Анафілаксія. Тут акцент робиться на раннє виявлення ознак загрози життю і раннє внутрішньом'язеве введення адреналіну. Це з гайдлайнів 2015 року Європейської ради ресусцитації. Ознаками загрози життю є і набрік гортані, і бронхоспазм, і ціаноз, і декомпенсація гемодинаміки, змінена свідомість. І у таких пацієнтів, якщо хоч одна ознака нестабільності є, якомога швидше треба ввести адреналін. Дозволено на догоспітальному етапі внутрішньом'язеве введення дорослим 500 мікрограм, тут наведені ще дитячі дози. І тут написано, що адреналін внутрішньовенне може вводити спеціалісти, тобто анестезіологи, реаніматологи, скоріш за все. Такому пацієнту обов'язково треба провести інфузію кристалоїдів дорослому 500 до літра, дитині 20 мл на кілограм. І обов'язково треба ввести хлорфенамін і гідрокортизон. Серцева легенева реанімація у вагітних. Тут наведені причини, які найчастіше призводять до зупинки кровообігу у вагітних. І тут ви бачите і анестетики, і кровотечі, і кардіоваскулярні причини, отруєння медикаментами, емболію навколоплодними водами, лихоманку і зазвичай 4G4T, ті причини теж можуть бути присутні у вагітних, і гіпертензія, особливо на тлі гістозів. Є особливості надання допомоги цим пацієнтам. В першу чергу треба проводити профілактику компресії нижньої порожнистої вени, обов'язково дати чистий кисень. Якщо протягом 5 хвилин не вдається відновити спонтанний кровообіг, треба терміново вирішувати питання про ургентний кесарів простин. Для таких от особливостей венозний доступ треба забезпечити вище рівня діафрагми. Руку треба розташувати для компресії дещо вище, ніж зазвичай, тому що діафрагма розташована вище. Якомога швидше треба заінтубувати вагітну під час такої реанімації. І треба пам'ятати, що у них найчастіше інтубації бувають досить складними. Серцево-легенева реанімація на тлі зупинки кровообігу через інтоксикацію місцевим анестетиком має безліч своїх відмінності. Створені спеціальні протоколи для таких випадків. Чистим киснем дихаємо пацієнта, знімаємо конвульсії, краще бензодіазепінами. Одразу думаємо про госпіталізацію в стаціонар з штучним кровообігом. Доза адреналіну при таких випадках має бути дуже маленькою, менше ніж 1 мікрограм на кілограм, і проводиться при таких зупинках ліпідний порятун, тобто інфузія ліпідних емульсій. Спочатку ця доза болюсом вводиться, а далі продовжується інфузія.
Зупинка кровообігу при травмах. Одразу треба відповісти на питання, пацієнт зупинився через травму чи через інші причини. Якщо через інші, застосовуємо універсальний алгоритм. Якщо через травму, найчастіші причини, тут є гіпоксія, напружена пневмоторакс, тампоната і гіповолемія. Шукаємо ці причини, зупиняємо зовнішні кровотечі. Якщо є тампонада і або напружений пневмоторакс, думаємо про декомпресію і реанімаційну торакотомію. 15-го року протокол Європейської ради ресусітації регламентує проведення реанімаційної торакотомії за таким принципом 4Е. Перше – експертайз. Досвідчений персонал в країні, де це дозволено стандартами. Нам досвіду найчастіше бракує, стандартів ніяких. Еквіпмент – оснащення необхідне для проведення не тільки самої торакотомії, для того достатньо скальпеля, а й для ситуації, яка може виникати протягом операції, чи є у вас чим, наприклад, зашити рану серця. Енвайронмент в ідеалі повинна проводитись в операційній, не може проводитись при неадекватному доступі до пацієнта або при неможливості швидко госпіталізувати після операції. Якщо дорога до спеціалізованого стаціонару займає більше ніж 20 хвилин, нема чого робити. Elapsed time не показано після 10 хвилин з моменту зупинки кровообігу. І при невідповідності до будь-якого з цих чотирьох критеріїв проведення реанімаційної торакотомії призводить до марних зусиль. Це по-старому те, що назвали відкритий масаж серця. Пацієнти, яких дістали з-під завалів, одразу оцінюємо, якщо є ушкодження несумісне з життям, не починаємо реанімацію. Якщо такого немає, намагаємося вияснити, скільки він перебував під завалами і виміряти внутрішню температуру. Якщо він перебував під завалами до години і внутрішня температура вища ніж 30, можна використати універсальний алгоритм. Якщо перебував під завалами довше години, внутрішня температура менше ніж 30, оцінюємо ознаки життя, тобто спонтанне дихання і пульс насонної артерії. Якщо вони є, по дорозі починаємо зігрівати його і веземо в стаціонар з можливістю екстракорпоральної підтримки життя. Якщо немає ознак життя, починаємо серцево-легеневу реанімацію, моніторуємо ЕКГ. Якщо ми на ЕКГ бачимо фібриляцію шлуночків, шлуночків тахікардію без пульсу, електричну активність без пульсу, на триваючу реанімацію веземо в той же госпіталь. Якщо ми бачимо асистолію, відповідаємо на питання, чи можемо адекватно забезпечити протекцію дихальних шляхів. Якщо не можемо, наприклад, там травмовані дихальні шляхи, тоді зупиняємо реанімацію. Якщо можемо забезпечити, тоді визначаємо калій в плазмі. Якщо калій вище 8 мм на літр, зупиняємо реанімацію. Якщо до 8, на триваючу реанімацію веземо той самий госпіталь. Транспортування з триваючої серцево-легеневої реанімації. Вона показана при наявності принаймні одного з наступних критеріїв. Зупинка кровообігу, яка відбулася при сутності персоналу швидкої допомоги. Відновлення спонтанного кровообігу на будь-якому етапі. Дефібрильовані ритми на ЕКГ. І наявність зворотних причин зупинки кровообігу, які зараз на догоспітальному етапі неможливо адекватно пролікувати. Присутність родичів при серцево-легеневій реанімації – це звичайна практика в цивілізованих країнах. Вони мають на це право, і ми не можемо їм в цьому відмовити, якщо у них виникає таке бажання. Це протокол припинення реанімації з американських гайдлайнів. В принципі, ті самі критерії, які ми сказали про тривають про транспортування з реанімацією, те саме повторюється і тут. Припинення реанімації. Якщо ми на ЕКГ бачимо дефібриляційні ритми, це потенційна можливість відновлення функції серця, тоді ми не маємо права зупиняти реанімацію. Якщо ми бачимо асистолію і реанімація протягом 30 хвилин
не відновлює спонтанний кровообіг. За ці 30 хвилин ми вже подумали про причини 4Г4Т, по можливості пролікували їх. В таких випадках маємо зупинити, можемо зупинити реанімацію. Але якщо протягом реанімації ритм мінявся, і ці 30, відлік 30 хвилин йде від останнього, початку останньої асистолії. Тут виникає питання, а що робити при електромеханічній дисоціації? Ну, зазвичай вона швидко переходить в асистолію, і відлік ведемо від моменту виникнення асистолії. Але цей інтервал має бути набагато довший, наприклад, при гіпотермії, при медикаментозному отруєнні, у дітей. Ніде немає прямих таких от чітких вказівок, скільки реанімувати при таких випадках. Реанімація у новонароджених при народженні. 15-го року європейський протокол регламентував 10 хвилинами, 20-го року там стоїть 20 хвилин. І час припинення реанімації фіксується як час смерті пацієнта. І на догоспітальному етапі краще не припиняти реанімацію до прибуття швидкої медичної допомоги. Наказ МОЗ України 1269. Кого не реанімувати? Там написано отак. От тут в основному ті стани з травми, які несумісні з життям, перелічені. І там же є розділ розпорядження не реанімувати. Але якщо вам показують такий документ, треба обов'язково перевірити відповідність державним вимогам щодо кольору, дизайну, чи воно не пошкоджене, не вирізане, чи там чітко відображене прізвище, ім'я пацієнта і лікаря. Віддалені наслідки після серцево-легеневої реанімації. В більшості європейських країн практикують припинення лікування для підтримки життя при поганих прогнозах. І в таких країнах 90% виживших після серцево-легеневої реанімації мають добрі неврологічні результати. І більшість цих пацієнтів повертаються до роботи. А в країнах, де такої практики немає, половина виживших мають погані неврологічні результати і приблизно третина дістає тривалий вегетативний стан. Американський гайдлайн 20-го року містить от такий от алгоритм ведення пацієнтів після реанімації. Тут спочатку початково стабілізація стану пацієнта. Є декілька от таких от цільових параметрів. Це сатурація 92-98, ПАЦО 2-35-45 мм ртутного стовпчика, систолічний тиск має бути вище 90, середній тиск вище 65. І обов'язково треба ЕКГ зробити цим пацієнтам з 12 відведень. А далі вже підтримуємо стан пацієнта, і тут також рекомендована помірна гіпотермія. Якщо пацієнт після відновлення спонтанного кровообігу залишається в коматозному стані, то внутрішню температуру протягом перших 24 годин треба тримати на рівні 32-36 градусів. А потім зігріваємо пацієнта. Там же є отакий от чек-ліст, який треба заповнювати при веденні таких пацієнтів. Це чернетка з європейських гайдлайнів по постреанімаційному веденню пацієнтів. Ну, приблизно вона співпадає з тим американським. Рівень температури для гіпотермії також 32-36. Систолічний тиск тут дещо вище, має бути вище 100. Це теж чернетки з європейського гайдлайну, на які параметри треба звернути увагу, якими є цільові параметри при веденні пацієнтів. І обов'язково має бути огляд, спостереження за неврологічним статусом пацієнта, інструментальні методи. Цим зазвичай займаються неврологи або нейрохірурги. Нейроспецифічна аналаза має бути визначена протягом там після 48
годин після реанімації. І робиться певний прогноз стосовно неврологічного статусу. Ну і серцевилгана реанімація – це командна робота. Звичайно, тут лідер відповідає дуже за багато що. Окрім якісного проведення всіх компонентів реанімації, він має думати про причини, ініціювати лікування причин. Він має обговорювати з командою по необхідності подальшої дії. Він має інформувати родичів потім про результати реанімації і провести з командою так званий дебрифінг. Тому що реанімація – це стрес не тільки для пацієнта і родичів, це стрес і для команди також. Дякую вам за увагу. Якщо є питання, будь ласка, я готова на них відповісти.